1 квітня. Філармонія. Грандіозний триб'ют улюбленої групи всіх часів. Концерт «Queen Forever» від симфонічного оркестру «Харді Оркестра» під керівництвом диригента Олексія Андрійчука. Соліст переможець шоу «X-Factor» Віктор Романченко. За участю артистів продюсерського центру «Стартайм». Найяскравіші хіти великої британської групи у фантастичному оркестровому саунді. Початок о 19:00. Квитки в «Укртікет» і в усіх касах міста. Без використання фонограми.